Привіт, Україна! 5 березня. Вносимо селітру на озимі культури. В даному випадку бачите, ну, з цієї сторони тут у нас ячмінь посіяний до середини поля, а з іншої пшеничка. Я думаю, звісно, обов'язково пройдемо і покажу вам її теж трошки пізніше. Погода у нас, ну, дуже навіть тепло, можна сказати, сонечко припікає і дме південний вітер, такий сильний. Загалом видуває вологу, яка і була, якої немає, залишки, коротше кажучи, робить врівноважування, щоб ми дуже не кайфували. Значить, по селітрі 110-115 кілограмів тільки, ну, поки там налаштувалися, туди-сюди, дякуючи навігатору нашому, набагато легше і швидше проходить це налаштування, бо не треба ніяких гонів там рахувати, нічого. Чітко ввімкнув на ширину захвату обрахування площі, засипав 100 кілограм там, і все, і вперед. І дивись, як тобі що, скільки, яка витрата. Зараз покажу картинку на ячменю до, і потім за наступною заправочкою вже проїдемо на пшеницю. Ну, ячмені ми раніше робили ж огляди. Хто дивився попередні відоси, ані можете подивитися, там раніше ми робили, показували, що до чого. Ну, а на сьогоднішній день ось така картинка. Прямо по центру у нас, як зрозуміли ви, зліва у нас нічого ще не робилося, справа вже підкормили. Ось, земелька. Ось, почала вже тріскатися, ну, загалом, як і та рихлині простому, дуже сильно обвітрюється. Але на глибині, буквально, ну, міліметрів 6-7, можливо, є волога. Ось така, не грязюка вже, але волога, земля нормальна. Це тут на ячменю, якби так, а на пшеничці там взагалі супер, бо вона там густіша, ну, краще розкущилась, там бомба, мені більше навіть подобається, ячмінець не такий слабіший за пшеничку. Хоча, в принципі, якби, ну, ячмінь як ячмінь, він же ж така зараза є, якби, що трошки завжди гірше виглядає пшениці. Ось так, попередник соняшник, ясна справа, я думаю, це і раніше було ясно. Тож, давайте зараз дочекаюся заправочки і вже на наступній заправці проїду туди з батьком вище на пшеничку і покажу, як пшеничка себе почуває. Так, ось і пшеничка власною персоною. В пшениці, як я і казав, набагато вологіше, ніж в ячменю. Ну, тому що вона, власне, і розкущена краще, як я і казав, і якби більше походу затінила на себе. Або ж це ми знаходимося вже за бугром, якби. І може тут не так вітер обдуває, там сонце не так трошки світе. Бо якщо повернутися туди, то там от з бугра виходить. І, ну, під сонце відкрита площа дуже велика. А тут ось ось так. Зараз приготуємося. Ось так. Ну, тут от теж якби кірочка така є, але, ну, міліметра 2-3 і є волога. От зразу, де інде взагалі темна земля, волога дуже. Ну, нормально, класно. Зато після обробітку ось, ось таке виходить, темненький ґрунт, всі тріщинки, все розламується. Де-не-де там гранули селітри. Лежать на горі, але, ну, таке, не критично. Завжди ж, якби, не всі 100% запхнеш в землю навіть сівалкою. Ось так, власне. Ну, пшеничка, як бачите, візуально навіть видно, що краща. І там, по-моєму, ось туди лівіше, ще там краще вона була. Ну, це, по-моєму, з цієї сторони, коли ми знімали огляд там пшениці, з тієї сторони ми якраз і заходили. Ну, тим не менш, все рівно, якби, з рахуванням попередника, там, строків посіву, все. Ну, волога, якби була осінню, тут, якби, нічого, брехати ніхто не буде. Тепло було, тому вона так і пощастила нам пшеничкою. Ну, я думаю, ячмінь щось буде теж. Так що, так, мішок якийсь, він лежить, чи що, треба забрати.
і будемо їхати в ту сторону, відкривати новенькі мішочки, готуватися, щоб економити час, щоб не втрачати час на дозаправках дуже багато. Бачите, де от трошки або стиковий рядок, або ще щось там, і сухіше трошки. Миші тут он були, бачите, але, ну, в принципі, так, щось парилися, ну, багато погано, неначе нам не зробили. А, мішковина якась, десь зі смітника чи ще десь. Так що так, все, працюємо далі, зустрінемося вже, я думаю, на наступному полі. Після кукурудзи там на пшеничці подивимося, яка вона. Ну, там вона слабіша, звісно, але тим не менше. Продовжуємо нашу роботу, і в даний момент ми тут робимо чорний пар. Тут же ж, ну, пшеничка після кукурудзи, скаген, пізно дуже сіялася, хто пам'ятає, а хто ні, можете переглянути в посиланні в верхній частині екрану. Ну так, сіяли 50 на 50, дай Боже, пощастить. Ну, в принципі, сходи отримали, якби, перезимувала нормально. По розвитку, ну, вона десь на... Ну, може, 10% гірше розвинута, ніж на сезон 2019 була у нас пшеничка після соняшника. Ну, тобто, нічого прямо такого страшного тут немає. Щось та буде. Значить, широкорядний посів зараз намагаюся вам показати. Ось так, 30-те міжряддя. Видно, я думаю, щось, правильно? Пилюка неначе трошки йде. Тут таке поле, виходить, ґрунт дещо іншого складу. Волога є, як і всюди. Але от черепками просто взялося зверху, ну просто капітально. Зараз я спробую показати більш детально. Ну ось. Волога є на тій же глибині, в принципі, не глибока, але от кірка така настільки сильна якась, ну, так, як от глечики ліпить, коротше кажучи, от. Є ось волога, будь ласка, так само, ну, теж потріскалася, бачите, ну, ми трошки західніше, це кілометра на 3, на 4, може тут склад ґрунту дещо інший.
і пожених решток, звісно, багато. Після проходу у нас виходить ось така штука. Є і гранули, які лежать наверху, отак от. Ну, ми спеціально сюди якби приїхали в ніч. Не знаю, ну все, звісно, напевно, ми не зробимо все, бо якби таке теж цілий день, якби важкувато. Та й залишилося небагато, якби. Ну, я думаю, ще годинку з дві попрацюємо, ну, як мінімум половину, може більше половини зробимо. І то добре, я сподіваюся, що за ніч воно відійде. Та може роса яка, може ще що, і піде в земельку. Тут заглиблюємо сівалочку, ну, по циліндру на максимум, хоча глибина, от бачите, заробки яка, от десь 2 см, десь 3, десь отак от валяється наверху. Ну, тобто ґрунт от просто як дерево шматок, от просто реально, нереально грубий такий, міцний якийсь. Я от ходжу, я не провалююсь взагалі. Хоча на попередньому полі, якби що показував на початку, нормально. Ну, другий склад ґрунту, скоріше за все. Ну, це таке. Це пусте. Так що, в принципі, давайте ще покажу наостанок звичайний посів, якби це широка рядка. А покажу зараз ще стандартне міжряддя. Зрозуміло, я думаю, здогадалися, що зрівнювати результати по-любому будемо ми в цьому році. Ну, я веду зараз мову за широкорядний і узькорядний, ну, стандартний посів, саме на цьому полі, не з іншими культурами, бо з іншими полями це буде недоцільно. Так, ось у нас 15 сантиметрів. Ось так виглядає. Ну, на око, звісно, із-за того, що рядків два рази більше на квадратний метр, там, чи на метр погонний, здається, то і воно і краще, якби, виглядає, але, ну, ось бачите, вдалину. Зеленіше поле. Тут навіть якби видно, що поле саме зеленіше навіть на око, бо там ж зліва, де широкорядка, там же ж менше, якби на квадратний метр. Ну то таке. Досвід у нас вже широкорядкою є. Подивимося, що буде на цей рік. Тож, бо дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, коментарі, лайк, якщо відос сподобався вам. Ну і будемо жити, будемо бачити, знімати відоси і розказувати, що у нас нового.